It's wonderful to be here with you. It's truly an honor. Для мене честь і велике задоволення перебувати сьогодні з вами в цій залі. As Pastor Anatoly said, it's my second time in Kyiv. Як пастор Анатолій сказав, це вже вдруге я в Києві. I was here in July of last summer. Минулого літа, в липні, я вперше під час війни сюди завітав. And things seemed very different here than they did then. І навіть за цей короткий проміжок часу видно, що є певні зміни. And I had the chance to be in Lviv as well earlier this year. Попередньо я ще встиг відвідати Львів. And you can't feel and understand what you're feeling and understanding and unless you're here. І сповна відчути людей, відчути їхній біль, не перебуваючи тут, неможливо. And obviously because of Jesus, his death and resurrection, і завдяки Христу Ісусу, завдяки Його смерті, Його воскресінню, and his plan to take the gospel to the ends of the earth, і Його задуму щодо поширення Євангелія до останніх кінців землі, that's what unites us no matter what happens. ми можемо зустрічатися, і це те, що об'єднує нас, незважаючи ні на що, за будь-яких обставин. We have to do those things no matter what the circumstances are. І мусимо зустрічатися, що б не було. And when I heard that you'd begun a series in 1 Peter, коли я почув, що церква зараз вивчає перше послання апостола Петра, перепрошую, I was glad to hear that. я зрадів насправді. Because I went to 1 Peter in the middle of COVID with our churches. Тому що за часів ковіду ми вивчали якраз спеціально послання апостола Петра і в нашій церкві. Like it was for you at that time, a time of confusion and not sure what's going to happen. Для нас тоді це був час плутанини, ніхто не знав, чого чекати, ніхто не розумів, що відбувається. It seemed very appropriate to go to Peter because he was speaking to the church in a time of particular difficulty. Тому, на мою думку, це дуже вдалий вибір біблійної книги, тому що писалася вона в час непевності і випробувань. And that's the way we need to use scripture. Саме і так і ми маємо використовувати Святе Письмо в нашому житті. Each writer, like Peter, had an agenda. They had a purpose in writing. Кожен автор біблійної книги мав певну мету. It's not just what they said, but how they said it and why they said it. Важливо не тільки слова, які написані в посланнях, а те, в який спосіб і з якою метою була написана та книга Біблії. Every document, every book that we have in the New Testament in particular, кожна книга, кожне вчення, яке ми бачимо у Святому Письмі, helps us understand the situation, допомагає нам краще збагнути контекст, ситуацію, where the people of God find themselves at different times in history. в якій перебував народ Божий у певний період історії. God chose to send his son into the world at that time. Наприклад, Бог послав свого сина на землю саме в певний період історії. In those circumstances. І саме за тих, а не інших обставин. With his eternal plan. Маючи вічний, споконвічний задум. And we have these documents in the New Testament from the apostles. І ми бачимо, по суті, задокументовані певні події апостолами. To watch and see how they now understood their task, their job, their life in history, in their time, with what God was doing. Завдяки яким ми можемо з вами розгледіти те, як саме апостоли сприймали Божу волю для свого покоління, для свого життя, для своєї місії, саме за тих обставин, в яких вони перебували тоді. And while the message that we have in the New Testament is very, very powerful, і послання, оця суть, ідея Нового Заповіту надзвичайно потужна. It's even more powerful when we see how the people of God were learning and
and living that out in the times that they were living in. А ще потужніше вона звучить тоді, коли ми розглядаємо, приглядаємося уважніше до того, як люди нового заповіту жили, яким було його життя, і за яких обставин. At its most basic, at the most basic level, what we have in the New Testament почнімо з основи. От в самій основі те, що ми бачимо в Новому заповіті, is the story of what God has done and is doing. Ми бачимо історію Божої дії, що він робив і що він почав і що продовжував робити. And how his people respond to and react to and live according to what he's doing. І те, як люди відгукувалися на його волю і як вони жили відповідно до Божого покликання. The good news is in everything God has done in Jesus. Добра новина в тому, що все, що Бог здійснював через Ісуса Христа, News because it's something that has changed everything and will change everything. полягає не обов'язково в тому, що там абсолютно радикально все змінилося. It's not good advice. Бо радикальні зміни не завжди найкращі. It's an announcement. І Євангелія – це не порада і не рекомендація, це проголошення. That the one God who created everything Проголошення істини про те, що Бог, який створив усе, has now done what needed to be done to turn everything back in the direction it needs to go. здійснив усе, що потрібно здійснити для того, щоб продовжити життя. It's an announcement to anyone who will hear and respond Це проголошення для кожного, хто почує і відгукнеться. that you are invited to be part of what God is doing. Це про те, що кожен із вас може відгукнутися до того, що здійснює в цьому світі Господь. And what God is doing is centered on this man Jesus. І те, що чинить Господь, базується на Ісусі Христі, Who is God come to live among us, Богові, який прийшов сюди, щоб перебувати серед нас. so that we could know who he is from up close. Щоб ми близько пізнали Його, ким є Бог. And to learn about and to see his life among us. Щоб ми бачили Його життя серед нас. How he laughed. Як Ісус навіть сміявся. How he cried at the death Як of a Він friend. ридав, як Він співчував своїм друзям. How he dealt with the evil powers. Як Він мав справу з силами темряви. And spoke against those who were destroying his world. Як Він прямо чинив опір злу. And finally giving them hope not just by words, І як Він давав надію не тільки словами, but by his very own life after death. а своїм життям і життям навіть після смерті. By rising from the dead, coming back to physical bodily life. З життям, яке передбачало і воскресіння, і втілення. To give everyone then, now, and in the future. Щоб дати от таке життя з воскресінням і оцим новим тілом, і тепер, і в майбутньому. That what God did for Jesus when he rose from the dead, Щоб те, що Бог вчинив для Ісуса, коли Той воскрес із мертвих, he will do for all who believe him. те ж саме Бог наш зробить для кожного, хто вірує в Нього. And indeed for all of creation. І для всього творіння. New heaven and new earth. Ось це нове небо і нова земля. That's what sets up our life and our mission. Ось такі є складники нашого життя і нашої місії на цій землі. Because we all know the way things are now is not the way they should be. Тому що ми з вами знаємо, що те, що ми бачимо зараз на цій землі, не те, що має бути насправді.
And we get reminded of that often. І часто ми нагадуємо собі про це. Sometimes in very personal, individual things. Інколи це зачіпає нас особисто. Sometimes in situations that you experience together with a whole nation. Інколи йдеться про взагалі такі події на рівні всієї країни, як зараз у нас. Things cannot remain this way. Ми бачимо, коли руйнується все. Було так, зараз не так і не може бути так, як було колись. But because Jesus rose from the dead Але саме через те, що Ісус воскрес із мертвих and is coming again, і повертається, we know that they won't. ми знаємо, що не завжди так буде. In the first chapter of Peter that you've already looked at, І ось в посланні апостола Петра, як ви вже вивчали, Peter talked about these big things. апостол Петро якраз про оці великі проблеми і говорить. Your living hope, Він акцентує на тому, він каже, ви як жива надія. your inexpressible joy, Він говорить про невимовну радість. the faith that we have to have, believing in things we don't see, but we Закликає до віри в невидиме. believe because of Jesus. Але завдяки Христу ми віримо з вами. He ended that last chapter 1, with a very strong statement, because of all this, І кінець першого розділу, якщо ви пам'ятаєте, в першому Петра, love one another deeply. він каже, любіть один одного. When everything else around you points in the other direction, Коли обставини нашого життя вказують про зовсім інше, because of what Jesus has done and will do, те, що чинить Христос і буде чинити Христос далі. love one another deeply. Любіть один одного такою глибокою, палкою любов'ю. The power of love is what changes the world now. Сила любові – це те, що змінює світ сьогодні. The love of power is what destroys the world right now. Але любов сили – це те, що руйнує світ сьогодні. The power of love has won and will win. Сила любові уже перемогла і буде перемагати. The instructions we have from the apostles. Повеління, яке ми маємо від апостолів, Peter in this case в цьому контексті апостола Петра, are given to us today to immerse ourselves in them. Дані нам для того, щоб ми занурилися в цю істину. To understand that because what God has done in Jesus, І щоб ми зрозуміли глибше, що саме Бог зробив через Ісуса Христа. and His intention to include us and bless all the world, І щоб ми зрозуміли задум Божий, який включає всіх нас і весь світ. this is now my story. І таким чином Божа історія тепер стає моєю історією. This is now our story. Тепер це наша з вами історія. This is now what makes us one. Це те, що об'єднує всіх нас. One with God, З Богом, one with one another, об'єднує нас між собою and one with people around the world, a global family в церкві і глобально по всьому світу. whose job is to live the life of Jesus wherever God finds them. Покликані жити життям, яке вгодне Ісусу Христу, де б ми з вами тільки не перебували. Peter is part of a circle of apostles, a circle of associates, I should say. In what sense? I'll explain it. Да. Тобто, уявіть собі апостола Петра, який перебуває в колі однодумців, інших апостолів. In the New Testament, we have much of the work of Paul, and Luke writes much about that. Luke and Paul go together. The work that Paul was doing among the Gentiles. Зверніть увагу на те, що в Новому Заповіті ми маємо цілий масив послань саме апостола Павла, який тісно працює в зв'язці з Лукою. Paul was the apostle, the sent one to the Gentiles. Тобто Павло був апостолом, покликаним служити неєвреям, язичникам. And we know from Galatians that Peter was
the apostle to the Jews, among others. І от з послання до Галатів, наприклад, ми бачимо з вами, що апостол Петро так неформально вважався апостолом якраз до євреїв. We have the story of Peter and Paul in Acts. І ось ми бачимо таку подвійну історію і апостола Павла, і апостола Петра в книзі «Дії». The first half of Acts is really about Peter and how God is bringing his promise to bear, to fruit through the Jewish people. First to Israel. В першій частині книги «Дії апостолів» ми бачимо більше опис діяльності апостола саме Петра. And because Jesus was the king of Israel, the Messiah of Israel, оскільки Ісус цар юдейський, he's also the Lord of the world. Водночас він є господар світу, пан світу, цар світу, можна так сказати. According to Psalms 2, that's who the Messiah would be. All the kings would bow down to him. Тому що це відповідає написаному в псалмах, коли всі царі поклоняться ось цьому цареві. And in the second half of Acts, Paul is given that task to take that to the Gentile world. І ось в другій частині книги «Дії апостолів» ми бачимо, що тепер ось цю саму місію бере на себе апостол Павло. І тепер він поширює християнство уже по всьому світу. So we have the story of how that happened in Acts. Отже, ми бачимо історію, яка починається в книзі «Дії». We have Paul's letters to show the teaching that he was bringing to all those churches. Ми бачимо з іншого боку масив послань апостола Павла до цих багатьох уже новостворених церков по всьому світу. But we also have the teaching of Peter and his associates. І ось ми бачимо таке вчення апостола Петра і його помічників. Peter's key, but we also have James. У нас є послання Петра. We have Jude, the two brothers of Jesus. Далі є послання Якова, ми бачимо послання Юди, брата Ісуса. We have Hebrews. Ми бачимо послання євреїв. We have this collection of letters from Jewish leaders who are also encouraging and reminding the Jews that God has done something new, and they are part of it alongside the Gentiles as well. Тобто ми бачимо такий спеціальний акцент для юдеїв про те, щоб нагадувати їм, що вони є частинкою християнства. A new identity has come about for the Jewish people who now believe in Jesus, and includes now the Gentiles as well. They share a common identity. Тобто ми бачимо питання ідентичності християнина, яке розкрите отут завдяки апостолу Петру з одного боку, тому що юдей традиційно тепер має отримати нову ідентичність в Ісусі Христі, і точнісінько так само це стосується неєвреїв, язичників, які теж так само можуть отримати нову ідентичність в Ісусі Христі, як і бути християнами. And that, in an overall sense, is what Peter is going after. He's focused in on that in this set of verses, chapter 2, verses 1 to 10. І ось в такому контексті ми з вами відкриваємо сторінки Святого Письма на посланні першому апостола Петра, от в другому розділі. Probably good to just read that whole passage right now, and then I'll give you some of my thoughts on the key ideas. І я зараз пропоную, давайте ми з вами якраз і прочитаємо цей біблійний уривок. Перше послання апостола Петра, другий розділ. Зараз я в себе відкрию цей уривочок. Ви відкривайте в себе. Take some time. Isn't it great now that we have to turn on our Bible? Так, але ви знаєте, в нас є екран, давайте з екрану прочитаємо, це буде швидше, поки я буду шукати. 1 Петра, другий розділ, з 1 по 3 вірш. Отож, відкладіть всяку злобу, і всякий підступ, і лицемірство, і заздрість, і всякі обмови, і, немов новороджені немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб ним вирости вам на спасіння, якщо ви скуштували, що добрий Господь. So 1 to 3 there. Now, let me stop and talk about some of the key ideas here.
Давайте помітимо тут для себе ключову ідею. So I'm going to give you the key ideas here, and so that you can think about them and talk about them later. І хочу наголосити на ній, щоб ми змогли далі обговорити її. That's what we need to do. We need to get at why is Peter writing these things? What's he writing about, and why is he writing it? І от коли ми читаємо, треба ставити такі питання. Навіщо Петро пише про це і саме про це? It's important we understand his argument, any writer that we're reading in the New Testament. І взагалі, будь-якого іншого автора Святого Письма, коли ми читаємо, ми мусимо ставити такі питання. And you probably talked about this in the previous teachings. Можливо, на попередніх зустрічах ви вже говорили про це. Peter's writing to diaspora churches. Апостол Петро звертається до церков діаспори. They're spread out throughout, particularly what would be the northern part of Turkey today, just south Які of the Black Sea. розпорошилися по узбережжю Середземномор'я, але сьогодні це територія сучасної Туреччини. And he calls them foreigners or exiles. І називає він їх там вигнанцями. Тут треба різні можуть бути переклади. Є такі захожани, розпорошення, такі дуже своєрідні у нас різні перекладацькі варіанти, але йдеться про людей, які по суті в еміграції перебувають. People who aren't at home. Тобто люди, які залишили свій дім. Some of you in the room here, this Kyiv may not be your home. От сьогодні серед нас, ймовірно, є люди, які залишили свій дім. І перебуваючи тут, ви не зовсім вдома. You're here under circumstances you did not choose. Ви тут через ті обставини, яких ви не обирали. This is generally true of Christians everywhere. Але отакий підхід, таке спостереження ми можемо застосувати взагалі до всіх християн на цій землі. The world as it is right now is not our home. Світ в тому стані, в якому він зараз перебуває, це не є наш дім. And the things that we normally thought about as our identity, the family we were born into, the country we are a part of, the language we speak. І ті звичні речі, з якими ми ідентифікували себе, наша сім'я, родина, коло друзів, культура, в якій ми виросли. They no longer form our primary identity. Тепер ми не можемо сказати, що саме це є вирішальним чинником у формуванні нашого ідентитету. But that's replaced by our faith, hope and love in Jesus. Тому що ми, як християни, сьогодні нашу ідентичність формує віра в Ісуса Христа. And other people like us who share that same faith, hope and love in Him. І інші люди, коли бачать це, вони хочуть долучатися і теж мати таку віру. These people in diaspora were double exiles. І знаєте, я називаю таких людей ніби подвійними вигнанцями, такими подвійними емігрантами з подвійною силою. They'd had a strong religious tradition, the Jewish faith. Наприклад, якщо про юдеїв йдеться, то в них була юдейська віра. They've stepped out of that into a new faith in the Jewish Messiah, but it's not the same. І ось їм довелося вийти з цього такого класичного юдаїзму і увійти теж у віру, яка базується на юдейській духовності, вірити в юдейського месію, але це щось зовсім інше. They're foreigners in that way. І таким чином ці ж самі юдеї починаються чужинцями, почуваються стосовно своїх же юдеїв. And then you throw on top of that persecution because of who they are. Далі додайте до оцього ефекту чужинця ще чинник переслідування. By people who don't understand them. Люди, які їх не розуміють. Or just want to get rid of them. Люди, які просто хотіли позбутися інших. They're foreigners even more that way. Враховуючи оцей третій чинник, то виходить взагалі таке потрійне вигнання, потрійне чужинство в цьому світі для людей, яким писав апостол Петро це послання.
Those of you who are here as followers of Jesus Ті з вас, хто є послідовниками Ісуса Христа, probably feel that way, like foreigners. вам доводилося так почуватися чужинцями в цьому світі? From your own family that you grew up in. Можливо, навіть чужинцями в рідній сім'ї, в якій ви виросли. From the traditional faith community that you shared in. Можливо, навіть чужинцями в якійсь стосовно якоїсь традиційної віри батьків. And now by a foreign enemy who doesn't respect your right to exist. А тепер ще з'явилися вже такі зовсім чужинці, які приперлися в наш край і топчуть нашу землю. Where do we find our identity? І хочуть знищити нашу ідентичність. І де ж нам її знайти? Де ми її знаходимо як віруючі? When those things we once relied on are no longer at the core who we are. Тому що те, на що ми покладалися раніше, тепер не може нас ідентифікувати так, як це було раніше. In these verses we just read, there's a few ideas to help us be encouraged. Отже, в Святому Письмі ми бачимо кілька ідей, які сьогодні, сподіваюся, нас надихнуть. We are the new Holy of Holies. We are now the place where God's presence is in the world. Ось те старозаповітнє святеє святих сьогодні перейшло в новий заповіт до нас із вами. Тепер ми з вами є отим святеє святих. It's the focal part of our identity and our relationships now. І це впливає на нашу ідентичність і на наші стосунки. And like babies, our primary instinct should be to know and understand that more. І ось тут Петро вживає слово «немов новонароджені немовлята, жадайте щирого духовного молока». Тобто він говорить про звичайно людське таке народження, тілесне. Being born into this new family by faith. От, народження земне. Але тут він каже, а тепер як щодо духовного народження? And in those relationships, being fed spiritually. Як щодо нових стосунків, уже духовних, там, де люди народжені згори, народжені духовно. Growing and learning in that family. We are fed within our families. От. І так само, як оце немовля потрапляє в родину, і там його годують з молочка, так само всі віруючі потрапляють в духовну родину, і тут нас теж годують. Being fed is not something you do by yourself. Не обов'язково з молочка. От. Але йдеться про нову ідентичність. When you're a baby, you rely on your mother to feed you. Коли ви оце немовля новонароджене, то вам матуся вас годує з ложечки цим молочком. And then beyond that, you generally always do it with the same people over and over again. Або в більш природній спосіб. І так само ми можемо провести цю аналогію з церквою християнською, з духовним годуванням. Eating together and the growth that it brings is essential to who we are as a family of God. І ось це духовне збудування, духовне зростання, яке відбувається саме тоді, коли ми сходимося разом, це принципово важлива істина для християнства. And not just in spiritual ways, we actually share bread and wine together. І тепер йдеться не тільки вже про духовне нагодування один одного, коли ми сходимося разом, але про ось те, що ми говоримо причастя, коли ми розділяємо хліб і вино між собою. To be reminded we're a real family because of a real person. І ось ці такі тілесні вже образи хліб і вино, вони вказують нам про ту духовну єдність, яка серед нас, про ту нову ідентичність. Let's go on to the next verse. 4 through 5. Зачитаємо наступний вірш в посланні Петра, 1-2 розділ. Якщо ви скуштували, що добрий Господь, приступайте до нього, каменя живого, дорогоцінного, що відкинули люди його, але вибрав Бог. І самі, немов те каміння живе, будуйтеся в дім духовний на священство святе, щоб приносити жертви духовні, приємні для Бога через Ісуса Христа.
Till verse 5, yeah. Good, good. God no longer has a building in the world. He doesn't need one. Богові не потрібна споруда. The idea of a temple is where the presence of the God was in the world. В Старому Заповіті важливий був це питання храму, але сьогодні Бог у всьому світі. It was a place where heaven and earth met. Стосовно храму, це був символ зустрічі між небом і землею. It's a place where people could meet with the God and God would meet with people. Тобто зустріч між Богом і людьми, між земним і небесним. That was the idea in the Jewish temple. Це була ідея єврейського храму. It was also the idea in the pagan temples. Але така ж ідея була і в язичників. Of course, we know there's only one God and he was truly present with his people in Jerusalem. Ми знаємо, що тільки один Бог, є тільки один Бог, і відповідно, що тільки Бог присутній там, де до нього звертаються. And the priests had a special role. Стосовно храму була особлива роль у священників. In that relationship between heaven and earth. Стосовно оцій концепції земного і небесного. They brought the praises of the world to God. Священик возносив похвалу Богу And did God's work in the world. Від світу, і з іншого боку він здійснював Божу дію у світі. Priests were the bridge between God and the world. Тобто священик був таким місточком між Богом і світом. They had a very, very special task. Така особлива місія у них була. Peter is saying here, you are now the bridge between God and the world. І ось тепер апостол Петро каже, що ви тепер оцей місточок між Богом і світом. No matter what happens, that's who you are and what you do. Що б не відбувалося з вами, де б ви не перебували, саме ось це ваша місія. Jesus came to create this new situation, not to Господь прийшов для того, щоб створити умови для цієї місії. To move it out of a building and out into the world through his people wherever they are. Щоб ми з вами, як християни, як Божий народ, не тулилися, скажімо так, в одному храмі, щоб ми наповнювали всю землю. And starting churches and communities wherever they could in the world, because that was God's presence in those places. Божа воля в тому, щоб його церква поширювалася по всій землі. І це наше з вами завдання – поширювати цю церкву і поширювати його Божу присутність на цій землі. Can you think of a higher calling? Тут є ідея про високе покликання. Let's go on to verse 6. Наприклад, в 6-му вірші написано: «Бо стоїть у Писанні, ось кладу я на Сіоні каменя вибраного, наріжного, дорогоцінного, і хто вірує в нього, той не буде осоромлений». God has a plan for the world. В Бога є план для світу. A plan to build his temple in the world through his people. Бога є задум будувати ось такий невидимий храм серед свого народу по всій землі. Just like when you get to that special place on a corner of a building, whether you're starting it or whether you're finishing it. У той час, як у звичайній такій архітектурній споруді храму, завжди був так званий наріжний камінь. There's a stone lying there. Тобто був камінь, з якого починається основа цього храму. That didn't fit anywhere else. Його не можна було притулити нікуди. But now you see it fits right there. Але тепер, коли є храм, тоді ми розуміємо, для чого взагалі був цей камінь. It finishes the temple. It completes the task. Це камінь, без якого не може бути завершеною споруда. Some strange shape that didn't know where it belonged. Тобто камінь, про який спочатку не було ясно, для чого він взагалі, now has a place of honor because it's the only one that would fit there. Тепер стає каменем таким почесним, дорогоцінним,
Тому що тільки він може виконати ось цю роль. This is the special place that Jesus has in creating his people, where he's present with them. І ось це роль Ісуса Христа у цій справі збудування свого народу. It couldn't happen any other way. Іншого способу немає. And everyone like you and I who share in that honor, the honor that he has, І кожен з нас має честь долучитися до цієї честі. we share in his special task, we share in his special honor. He's willing to share it with us. До цього дорогоцінного каменя нас ось ця дорогоцінність з вами об'єднує в Ісусі Христі. God wants to be present in his world, Бог прагне бути присутнім у цьому світі, in us, у нас and through us, і через нас, regardless of the circumstances. незалежно від будь-яких обставин. Regardless of the circumstances. Незалежно від будь-яких обставин. Peter's encouraging them. І в такий спосіб апостол Петро підтримує ось цих вигнанців. Don't watch the circumstances around you. Тому не зважайте надто близько до тих обставин, які навколо вас. They don't define who you are and your future. Обставини навколо нас не формують нашу ідентичність і не визначають наше майбутнє. You have an honored place and an honored task with the one who's been given the place of honor, Jesus. Ми, як християни, з вами маємо ось цю честь долучатися до цього дорогоцінного наріжного каменя до Ісуса Христа. Let's finish with the remaining verses as time goes on here. Час минає, давайте читати далі. Verses 7 through 8 here. З 7 по 8 вірші. Отож бо, для вас, хто вірує, Він, Ісус Христос, коштовність, а для тих, хто не вірує, камінь, що його занедбали були будівничі, той наріжним став каменем, і каменем спотикання, і скелею спокуси, бо об нього вони спотикаються, не вірячи слову, на що й призначені були. Not much more to say than I've already said, except you're either in the temple, you are the temple, or you're not. Іншими словами, ви або у храмі Божому, ви або є храмом Божим, або таким не є. Either we're part of God's temple in the world, God's presence in the world, and our lives are being built upon Him, or we're not. It's one or the other. Тобто, розвинемо цю думку, що або ми перебуваємо в цьому, це формує нашу з вами ідентичність, або цього не відбувається, ми не належимо цьому. There's a future for those who are part of God's presence in the world and part of His temple in Jesus. There's a future for those who are not. І так само з точки зору вічності є майбутнє для тих, хто є цим храмом, хто в цьому храмі Божому, і, відповідно, такого майбутнього немає для тих, хто не належить до цієї великої родини християн. That's a reality we need to understand. Ось про таке розуміння говорить Петро, і ми з вами про це розмірковуємо. Let's look at 9 and 10, the last two verses, as I finish Останні up. вірші, 9 і 10, давайте зачитаємо. Другий розділ 1 Петра. «Колись не народ, а тепер народ Божий, колись не помилувані, а тепер ви помилувані». І 9 я пропустив. «Але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщали чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого». This is an amazing verse, amazing thing that Peter is saying here. Дивовижний вірш, дивовижно пише Петро. We all enjoy reading the story of we have in the first 5 books of the Old Testament. Наприклад, перші книги Старого Заповіту, 5 книг. And right there, as towards the center of that story, і ближче до центральної частини цієї історії старозаповітньої, God's about to give the law to Moses. Бог має дати закон Мойсею. And Peter's quoting from there, right here. І Петро що робить? Він цитує насправді те, що Господь заповідав Мойсею ще тоді, ще за часів Старого Заповіту.
I brought you out of Egypt, Іншими словами, що я тебе вивів з Єгипту, and of all the peoples in the world, і серед усіх народів цієї землі, because of my promises to Abraham, через те, що я пообіцяв Аврааму, I rescued you. я визволяю тебе. Not just for your sake, Не тільки заради тебе, but for the sake of many, many other people. а заради багатьох людей. You're royal priests. Ви священство царське, God is king, вибраний рід. and you are the bridge between that God and the people who do not know him. І ви є ось цей місточок між Богом і людьми, які його ще не знають. You are the ones who will live and think and behave in such a way that proves that the world as it is not the only thing. І саме ви, ось той народ, який живе так, як світ ще не бачив, світ не знає, що так можна жити насправді. This is really the heart of what Peter wanted to say. This is essential. І це принциповий момент. What God originally called Israel to do and be, and they failed at. And God knew they would fail, honestly, because he wanted to come himself. Зверніть увагу на таке, що Бог покликав народ юдейський виконувати цю місію. І цей, можна сказати, народ цю місію провалив. So that his son, their Messiah, could come into the world. І тепер Бог свого сина посилає в цей світ, and fulfill what God had always intended to do, to demonstrate his faithfulness when his people were continually unfaithful. І цього разу виконує всю Божу волю. And now all of us, whether we come from the Jewish people or we come from the non-Jewish people, І ось тепер, завдяки цьому, кожен із нас, хто б якого не був походження, чи юдейського, чи українського, чи якогось іншого, no matter what happens around us, have this calling. незалежно від зовнішніх обставин, кожен із нас має ось це покликання. To worship him alone. Поклонятися тільки Богу одному, єдиному. To serve the world on his behalf. Служити цьому світу від імені Бога. Even a world that doesn't deserve his goodness and mercy. Навіть зважаючи на те, що світ не заслуговує на Божу милість і Божу благодать. As I said there, to be the bridge between the holy and the corrupt. Іншими словами, ми з вами той місточок між святим і між тлінним. And by learning and by the help of the Spirit to do that without becoming corrupt ourselves. От, і звісно, що наше з вами завдання зростати духовно і самим стежити за собою, щоб самим не ставати отими корумпованими, гріховними. We have a Jesus-shaped identity and purpose. Ми з вами покликані формувати ідентичність і мету в Ісусі Христі. That God intended from the beginning. Ту мету, яку замислив Бог ще з самого початку творіння. And he will bring to its desired conclusion. І ту мету, якою він досягне в кінці кінців. And until he does that, а тим часом, even in the circumstances we find ourselves, навіть за тих обставин, в яких ми перебуваємо з вами зараз, he wants us to show off his love and goodness and his mighty deeds to the world. Божа воля являти нам свою любов, свою турботу і до нас, і до світу. It's hard to do that when the news around us and the events around us are so big. І відчувати ось цю Божу присутність часто дуже складно, коли проблеми навколо нас дуже великі. When they're so overwhelming. And when they're so overwhelming. Да, коли проблеми такі, що накривають з головою. And we get caught up in them. І просто ми ніби заклякаємо в цих проблемах. And they begin to consume our hearts and our thoughts. Вони заполонюють наші всі думки, наші серця. In some ways we can't avoid that. It's part of being human.
І це можна зрозуміти, тому що коли ми проходимо те, що зараз у нас в країні відбувається, це зрозуміло для кожної людини, це людське. But we do have Jesus in His Spirit. Але водночас ми з вами маємо Дух Божий, ми віримо в Ісуса Христа. We do have one another. В нас є один, ми є одне в одного. Where He is present and we share a new identity. І коли ми збираємося разом, Господь являє нам свою присутність, і наша ідентичність в ньому формується в такий спосіб. And though we may become so focused and so consumed by things for a while, І інколи час від часу ми можемо десь зациклюватися на таких проблемах, які нас накривають, and feel like foreigners in so many ways, і почуватися немов оті вигнанці, де б ми тільки були. we always have a home. Але так чи інакше, у нас завжди є дім. We always have a home. У нас завжди є дім. And one day the circumstances around us will line up with the home we have in Jesus, and everything will be as God intends it to be. І настане той день, коли ми побачимо цей дім у повноті. Коли все відкриється, ми зустрінемося з Ісусом Христом. I hope it's an encouragement to you. Я сподіваюся, що це звучить як натхнення, Challenge to you as it should be to God's people everywhere. як підбадьорення, і так, як і має бути для Божого народу по всьому світу. Let me ask God's blessing for you. Я хочу помолитись, дозвольте помолюся за вас. Lord, thank you for your word. Господи, дякуємо Тобі за Твоє Слово. Thank you for your finished work in the new temple that we've become. Дякую Тобі за те, що Ти завершив спорудження Твого храму. And as long as your temple is in the world and we are your temple, І за те, що доки Твій храм існує в цьому світі, доти ми є ось цим храмом Твоїм серед людей. there is no power in heaven, earth, or under the earth Не існує ніякої сили, ні земної, ні небесної, that can oppose you яка здатна чинити супротив Тобі and have the final say. і мати своє останнє слово. We share in your power and your presence in the world. Ми об'єднані по всьому світу, Боже, Твоєю силою, Твоєю присутністю. But we fight with the power of love. І Твоєю любов'ю, і нам не завжди легко її приймати. And not the love of power. І ми молимося за те, щоб у нас була сила Твоєї любові, а не любов до земної сили. Make these, my brothers and sisters, strong in the power of your love. І я молюся, зміцни цю громаду цього ранку Твоєю любов'ю. As only you can do by your Spirit. І тільки Ти можеш це зробити силою Твого Духа Святого. In Jesus' name. В ім'я Amen. Ісуса Христа. Амінь.